Припинення транзиту Роснафти через Україну порушує угоди про асоціацію. Про це заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Угорщина та Словаччина почали консультації з Європейським Союзом після того, як транзит нафти через Україну призупинився. Сіярто назвав це рішення недружнім, таким, яке, цитую, фундаментально загрожує безпеці енергопостачання Угорщини та Словаччини, та натякнув, що Угорщина може припинити експорт електроенергії в Україну. Прем'єр Фіцо також виступив із критикою і сказав, що Україна також буде серед постраждалих від цього рішення.